Дві Ужгород та дві у району – села Велика Добрунь і Тиглаш, три у Мукачеву та село Бобовичі, що на Мукачевщині, по одній на Виноградів та селище Королево, у села Новоселиця і Нижня Апша, що на Тячівщині, та у Іршавої село Кужниця, а також у міста Свалява, СМТ Міжгір'я, Рахів і Хуст та у селище Бацьово на Берегівщині. А також дві Ужгородський центр медицини катастроф. Ключі від 20 новеньких швидких вручили 31 грудня 2020 року закладам охорони здоров'я Закарпаття. Дуже важлива подія. Останній раз нові машини отримували в 2013 році, і це були грантові кошти. Це дуже важливо, тому що ці люди, ці лікарі, вони на передовій. Так, на передовій нашого здоров'я, подекуди на передовій нашого життя. Тому ця техніка, вона надійна, вона сучасна, вона абсолютно нова і буде довгі роки працювати на користь, на благо нашим закарпатцям. 39 мільйонів 200 тисяч гривень пішло з державного бюджету на придбання цих спеціалізованих автівок екстреної медичної допомоги марки «Сітроєн Джампер». У жовтні минулого року 15 таких машин передали до пунктів швидкої медичної допомоги районів краю. Загалом у 2020 році 35 швидких закупив Закарпатський територіальний центр екстреної меддопомоги за кошти НСЗУ на суму 68 мільйонів 600 тисяч гривень. Плідна, ефективна співпраця держави з місцями. І те, що на сьогодні держава підтверджує або підтримує територіальні громади, в тому числі і сучасною технікою, сучасним обладнанням. Олексій Петров запевнив, що такі автівки отримають у 2021 році медзаклади територіальних громад, які ще їх не мають, аби повністю покрити потребу у швидких. А також необхідне обладнання. Це наблизить ще на крок до якісного надання медичних послуг закарпатцям.